львівському цирку усі ряди вщерть заповнені. Нині тут довгоочікувана прем'єра – вистава «Слон та сильні люди». Назва одразу розкриває усі карти, втім слона залишили на десерт. Спершу глядачі взялися дивувати силові акробати, повітряні гімнасти та, звісно ж, уже традиційні дресировані собачки. Але це лише початок, найекстремальніше попереду. На сцені з'являється силовий жонглер Фахреддін Ахназаров, один із найсильніших людей на планеті. Чоловік робить те, що не під силу звичайним людям. Руками забиває цвяхи в дошки, а 50-кілограмову гирю піднімає одним мізинцем. Артист 29 разів ставав рекордсменом Книги рекордів Гіннеса. Йому заздрив Арнольд Шварценеггер і аплодувала королева Великобританії. І ось тепер Фахреддін Ахназаров дивує львівського глядача. Я не хочу нікого обманювати. Це все природній дар і плюс любов до своєї роботи. Людям це подобається. Усі ці трюки викликають у них здивування. Хоча для мене це не є чимось надприроднім. Змусив добряче понервувати глядачів і виступ всесвітньо відомого ілюзіоніста Туйчи Хана. Чоловік показав надскладний трюк визволення під водою. Спершу йому зв'язали руки, пізніше обмотали тіло металевою мотузкою та ще й поверха плівкою. І опісля ілюзіоніста кинули у воду. Без повітря чоловік пробув близько 5 хвилин, аж допоки самостійно не відчинив замок. Тренування дуже просто. Мої тренування проходять дуже просто. Потрібно не рухатися перед номером, потрібно заспокоїтися, потрібно сісти і розслабитися. Бо якщо серце стукає, тоді більше кислороду втрачаєш. А так щодня затамовую подих на 3 хвилини, буває, що на 5. Це все ще від погоди залежить. Ну а родзинкою цирку став уже анонсований атракціон зі слоном. Тварина і танцювала, і українським прапором махала, і навіть через людину переступала. За дійством уважно стежать глядачі. Вони вщент заповнили увесь зал. Та все ж основну глядацьку аудиторію становили діти. Їхній щирий сміх та овації переповнювали зал. Найбільше мені сподобалось, як закривали людину в тій, як сказати, ковбі. Дуже так цікаво і так, не знаю, аж емоції, так, аж не знаю. Дуже великі. Дуже сподобалося. Вони перший раз в цирку. Ми вже давно не були, так що нам дуже сподобалося. Емоцій купа. Прем'єра «Слон та сильні люди» – це перша програма після невеликої перерви. Готували її ще від весни. Прем'єра вдалася, я вважаю, що є деякі ще технічні погрішності, але, як завжди, мені дуже приємно, що львівський глядач, який є, ну, який має вишуканий смак, і коли публіка встає в кінці, це дійсно приємно. Дивувати глядачів артисти цирку будуть до 3 грудня. Мар'яна Оленська, Віталій Дмитерко. Правда наживо. Телеканал НТА.